Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. випуск новин спорту. На жаль, котрий тиждень знову доводиться розпочинати сумного на війні поблизу населеного пункту Миколаївка Бахмутського району Донецької області. Загинув вболівальник Київського Динамо Сергій Осадчук з позивним Динамо, який служив водієм кулеметного відділення у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Вічна світла пам'ять. Воротар Мадридського реалу і збірної України з футболу Андрій Лунін отримав від спецпідрозділу Вовкулаки подяку за системну допомогу силам оборони України. Баба з воза кобилі легше і катеритю дорога. Погань. Спортсмени з Росії не підпишуть декларацію для участі в Олімпіаді в Парижі, якщо там будуть вимоги, які порушуватимуть російське законодавство. Про це повідомив помічник президента країни терориста Путіна Ігор Лівітін. За його словами, вони зараз чекають на пропозиції від Олімпійського. Ського комітету Росії та Мінспорту щодо участі спортсменів в Олімпійських іграх, яким пойло доручило висунути власні рекомендації з цього питання, які вже наперед і так відомі, адже терористи за їхніми намірами не збираються виступати на Олімпіаді у нейтральному статусі. 2 мільярди доларів за кожен сезон має сплатити Національна хокейна ліга Україні за те, що там грають російські хокеїсти. Подібну заяву зробив дворазовий володар Кубка Стенлі, легендарний чеський голкіпер Домінік Гашик. Адже на його думку, ліга таким чином рекламує війну в Україні. Російські хокеїсти продовжують грати в НХЛ, на відміну від міжнародної федерації хокею, яка заборонила їм грати. Змань, які вони проводять вдома, це їхня справа. Ми не можемо на це впливати, але національна. Хокейна ліга, на жаль, дозволяє їм грати і робити рекламу війни та російським злочинцям. Тому ставитися до НХЛ потрібно виходячи з цього. Раніше виконавчий директор асоціації гравців національної хокейної ліги марті Воліш заявив, що російські гравці не створювали ситуацію в Україні та виступив за допуск російських та білоруських хокеїстів до міжнародних змагань. Ярослава магучих з Дніпра з результатом 1 ,97 метр 97 сантиметрів стала срібною призеркою чемпіонату світу. З легкої атлетики у приміщенні у стрибках у висоту серед жінок, який завершився у шотландському місті Глазго, куди вона прибула у статусі чинної чемпіонки світу у приміщенні та просто неба. Крім того, саме Ярослава очолює рейтинг зимового світового сезону з приголомшливим результатом 2-0-4. На жаль, нині вона зупинилася на позначці 197 см, не підкоривши планку на висоті 199 що вдалося зробити у третій спробі австралійці Ніколі Оліслагерс. Яка і виграла золоту нагороду. Відзначимо, відзначимо, що для 22-річної Магучих це вже п'ята медаль дорослих чемпіонатів світу у змаганнях на стадіоні. Вихованка Тетяни Степанової має золото минулого року і два срібла 2022 та 2019 років. А у приміщенні золото 2022 А від сьогодні ще срібло поточного року. Наші вітання Ясі та її наставниці, українська тенісистка Надія Кічинок з Дніпра разом з грузинкою Оксаною Калашніковою. Завершили виступи на парному розряді, на парному розряді тенісного турніру WTA 250 в Остіні Сполучені Штати Америки, де вони були перші сіяні у півфіналі змагань. Дівчата у трьох сетах 7-5, 4-6, 7-10 поступилися калажині Каві з Польщі та нідерландці Бібіані Аскус 17-річний форвард клубу англійського чемпіоншипу шипу Вотфорда Крістян Шевченко отримав українське громадянство. Процедура тривала менше двох місяців. Тепер син Андрія Шевченка може виступати за юнацькі збірні України. Залишилося пройти реєстрацію футбольного громадянства у ФІФА. Наставник збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко розраховує на Шевченка молодшого і бачить його на позиції Вінгера 20-26 березня. Має пройти еліт-раунд для збірної України. Перше тренування заплановане на 16 березня. За регламентом, за два тижні має до старту турніру має бути сформована заявка. Футбольному клубу Олександрія зараховано технічну поразку 03, а Донецькому «Шахтарю» навпаки технічну перемогу з ідентичним результатом за підсумками розгляду контрольно-дисциплінарним комітетом Української асоціації футболу справи щодо участі у матчі 18-го туру чемпіонату Української прем'єр-ліги Олександрія Шахтар, Донецьк, нічя 00 у складі команди. Господарів футболіста Івана Калюжного, який станом на 26 лютого поточного року не був заявлений за клуб на цей поєдинок. Спортивний клуб Дніпро 1 у Києві мінімально 1-0 здолав тамтешню болонь у матчі 19-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Єдиний переможний м'яч, правда, курйозний на 37-й хвилині. Забив Олександр Філіпов, для якого гол став сьомим у першості. Наша команда очолила турнірну таблицю. Втім, затраченими очками її можуть обійти Донецький шахтар, у якого два поєдинки у запасі і Київське Динамо, у якого ще більше три незіграні зустрічі у наступному 20-му турі, 8 березня, Дніпровці на власному полі прийматимуть львівський рух. Матч відбудеться без глядачів. Баскетбольний клуб Дніпро останнім з квартету вийшов до фіналу чотирьох кубка України, що відбудеться найближчих у Києві у палаці спорту Венето. Півфіналі турніру підопічні Володимира Коваля 9 березня зіграють зі старим Луцьком. Іншу півфінальну пару складуть соличний Київ Баскет та Слобожанський прометей вища ліга України. Поділку туди Дніпровці вибрали за підсумками чвертьфінальної стадії Кубка, яку приймав майданчик їхнього рідного палацу спорту Шинік. Спочатку вони впевнено перемогли 101-71 одеську Біпа, хоча в дебютній чверті господарі поступилися, після чого домінували у трьох наступних, послідовно збільшуючи свою перевагу Україні поєдинку Дніпро, незважаючи на переконливий підсумковий результат 90-70, більша частина матчу пройшла у конкурентній боротьбі. Так на велику перерву суперники пішли за незначного гандикапу 41-38 дніпровців. Тим часом чоловіча команда баскетбольного клубу Прометей зазнала третьої поразки в чемпіонаті латвійсько-естонської баскетбольної ліги, поступившись у номінально-виїзному матчі 76-83 рийському ВЕФУ. Останній пішов лідером 41-39 на велику перерву а долі зустрічі було вирішено. На початку четвертої десяти хвилинки, коли господарям майданчику вдалося дещо відірватися від підопічних рона на забезпечивши таким чином собі комфортну перевагу у декілька володінь. У підсумку це дозволило їм довести зустріч до звитяги. За результатом 22 перемоги, 3 поразки. Прометей посідає друге місце у турнірній таблиці. А свій наступний матч слобожанці проведуть у рамках плей-офф Єврокубка, коли 6 березня вдома на арені Рига вони прийматимуть грецький. Аріс натомість інша команда баскетбольного клубу Прометей, яка виступає в чемпіонаті України у вищій лізі, трьома перемогами завершила черговий бабл турніру, що відбувся у Пущі Водиці, і наразі має 100% результат набраних очок у 27 зіграних поєдинках, не зазнавши жодної поразки. Нині вона почергово спочатку 129-49 Здолала Кропивницький Паш Цду. Потім 109-57 київський «Селф Мейд» І на сам кінець 114 74, Харківські соколи вихованці третьої спеціалізованої для Чеченської спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради стали бронзовими призерами командного заліку серед профільних навчальних закладів та допомогли здобути друге командне місце збірній команді Дніпропетровської області за підсумками чемпіонату України серед ДЮСШ та з ДЮСШОР з легкоатлетичного багатоборства у приміщенні серед юнаків та дівчат 2011-2012 років народження та молодших, які фінішували у Києві. Золоті медалі. В індивідуальному заріку завоювали Сніжана Лишенко і Поліна Шпак у різних розділах двоборства. срібна відзнака у Софії Брильової, Бронзова, у Ірини Кошулько. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре, до побачення.